Основна мережа автобусних маршрутів, яка постійно оновлюється в залежності від соціальних потреб населення. На сьогодні, відповідно до укладених договорів, 130 перевізників усіх форм власності виконують рейси на 560 внутрішньообласних автобусних маршрутах. Функціонують 14 автостанцій. Нині реалізуються заходи з оптимізації маршрутної мережі області з інтегруванням нових маршрутів, запропонованих територіальними громадами. Аналіз, проведений управлінням інфраструктури, засвідчив, що станом на 1.03.2023 року оптимізації підлягають 118 внутрішньообласних автобусних маршрутів. До 2026 року планується оптимізувати ще 122 маршрути за рахунок їх переходу до відповідних територіальних громад, яким законодавством надано повноваження щодо організації пасажирських перевезень на міських, приміських і міжміських маршрутах, що не виходять за межі територіальної громади. Протягом 2018-2021 років райдержадміністраціям було надано повноваження щодо організації пасажирських перевезень на приміських автобусних маршрутах загального користування. На сьогодні ними укладено договори про організацію перевезень пасажирів автомобільним транспортом на 132 приміських маршрутах, термін дії яких закінчується протягом 2023-2026 років. Періодичні зміни організаторів пасажирських перевезень на приміських маршрутах певною мірою спричинили розбалансування маршрутної мережі області. Наразі управлінням формується реєстр приміських та міжміських внутрішньообласних автобусних маршрутів загального користування, який буде затверджений розпорядженням начальника облвійськадміністрації.